Всі квіти, які прикрашають наше місто, були вирощені в теплицях КП «Міський зелентрест». Навесні було висаджено 200 тисяч сезонних квітів. На теперішній час, в связи з покращенням погодних умов, ми ще будемо продовжувати висаджувати 300 тисяч літніх квітів. Ми хочемо, щоб вся краса, яку ми робимо, піднімала настрій одеситам та гостям нашого міста.